Заплатил, проезжай на лечение. В Черновцах врачи дополнительно зарабатывают на пациентах. На территории одной из городских больниц теперь берут деньги за парковку. Сколько стоит проехать и насколько законна такая коммерция, разбирались мои коллеги. Об инциденте с парковкой в городской больнице рассказал житель Черновцов Максим Пологнюк. В соцсетях мужчина написал, как вез родственника-инвалида на процедуру. За проезд на территорию больницы охранник потребовал заплатить. Мы решили сами проверить, действительно ли въезд на территорию больницы теперь платный. Добрый день. А заехать можно на время? Это я тыкаю с чеку. Почему проезд на территорию больницы платный, мы спрашиваем у главврача. Тот отвечает, дескать, учреждение имеет право зарабатывать деньги и даже показывает соответствующий документ. Зараз мне еще не хватает ни на свет, ни на другие моменты, то каждая копейка на вагу золота. Ну, невеликі гроші. Ну, місяць воно буває десь тисячу гривень. Думаю, що це за всіх інвалідів будуть гроші. Це просто якась випадковість. Якби людина показала документ зразу, вибачте, я везу інвалідів, тому подібне. В обласному департаменті здравоохранення об'ясняють, підписували ісключительно прейскурант услуг. А от способи заробітка главврачі іщуть самі. Дескать, зробити платний в'їзд додумались тільки в одній городській больниці. Управління запретити це не може. Стоянки на територіях, якщо і є в лікувальних закладах, вони, звичайно, мають бути, і вони є безкоштовними. В обласних закладах в нас жодному немає такої парковки, яка би здійснювала відповідне надання платних послуг. В соцсетях такая коммерция медиков вызвала волну обсуждения. Но юристы советуют не спешить с выводами. Ведь согласно постановлению Кабмина, медучреждения действительно могут зарабатывать деньги на парковке. Інша річ, що там повинні надаватися офіційні документи за оплату. Ці гроші повинні поступати на потреби не головного лікаря, чи хто-то їх збирає, а на потреби закладу охорони здоров'я. А вот активісти уверены, на такой способ заработка главврача толкнула нищета. Було б дуже добре, якщо б біля кожної лікувальної установки були обладнані спеціальні парковки, хай вони будуть платні, хай там будуть місця для інвалідів, але це все буде в цивілізованому. Але де взяти кошти на це, якщо немає коштів оновити матеріально-технічну базу лікувальних установок? После скандала в больнице уже подумывают и вовсе запретить въезд на территорию, за исключением машин скорой помощи. От греха подальше. Инна Томина, Ольга Паламарюк, Игорь Рига. Подробности телеканал Интер, Черновцы.